Вітаю вас на каналі Світ казок. Дякую за те, що підписуєтесь і за ваші лайки. Вольт. Тієї самої миті, коли Пенні вперше побачила Вольта у магазині, вона зрозуміла, що знайшла друга на все життя. Ти хороший! Засміялась дівчинка, піднімаючи цуценя на руки. Кілька років потому друзі стали зірками популярного телевізійного шоу, яке називалось «Вольт». У ньому пес виконував роль захисника Пенні від злого зеленоокого злочинця. Це була складна робота. На телебаченні Вольт володів надзвичайною силою, яка допомагала йому у боротьбі із зеленооким лиходієм. Вольт був дуже сильним, а також неймовірно швидким. Він міг злітати до самого неба. Якось він перестрибнув через гелікоптер, що летів у небі. А його гавкіт... О, він гавкав так голосно, що навіть машини вибухали та злітали у повітря. Вольт був справжнім супергероєм. От тільки Вольт не знав, що всі його сили – це результат спецефектів та злагоджених дій знімальної групи. Він жив на знімальному майданчику і вірив у те, що насправді має надзвичайні здібності. Тож найбільш важливим для Вольта було охороняти Пенні від зеленоокого злочинця. Він ніколи не розслаблявся. В черговому епізоді шоу «Зеленоокий злочинець та його лихий кіт» викрали Пенні, заточивши її до блакитного вагончика. Це режисер вирішив підвищити рейтинги, додавши серії трохи екстриму. Але Вольт був не готовий до такого фіналу. Він не міг повірити, що дівчинка зникла. Пес не здавався. Він стрибав і голосно гавкав. Щоб підтримати ілюзію злочинної змови, по закінченні зйомок його замкнули у трейлері. Однак Вольт не заспокоївся. Йому вдалося вибратися з трейлера. Пес опинився у приміщенні телестудії, де побачив вікно на вулицю. Надзвичайна сила мала б пронести його неушкодженим крізь вікно, але замість цього – бам! Вольт боляче вдарився об скло і впав у коробку, яку готували до відправки. Вантажник поклав коробку до машини, що їхала в інший кінець країни. Так Вольт опинився далеко від свого знімального майданчика та Голлівуду. Загублений та наляканий, він вибрався з машини в незнайомому місті. Вольт гукав Пенні. Він мчав із усіх сил і раптом влетів головою в паркан та застряг. «Повернися і витягни голову, але обережно», – порадили голуби, які зацікавлено поглядали на дивного пса. Вольт не розгубився і спитав птахів, чи не бачили вони зеленоокого злочинця та його лихого кота. Чоловіка із зеленими очима голуби не були певні, але вони точно знали противну китьку Маркізу. Це була бездомна особа, яка залякувала голубів і змушувала приносити їй їжу. Власне, Маркіза була не такою вже й страшною. Вона просто була дуже голодною, а в душі дуже сумною, бо лишилася сама одна, коли господарі поїхали з міста і кинули її на вулиці. «Я тут помираю з голоду», – кричала Маркіза до голубів, поки Вольт вибирався з тенет паркану. «Зізнавайся, де Пенні?» – гаркнув Вольт, накинувшись на кішку. Маркіза і гадки не мала, про що говорить цей навіжений пес. Однак, звисаючи з перил моста, через який її перекинув собака, Маркіза погодилася відвести Вольта до Пенні. Вона геть не уявляла, де знаходиться Пенні, але була дуже розумною. Маркіза зрозуміла, що Пенні має бути власницею Вольта, і побачила напис на його нашийнику – «Голлівуд». «Пенні у Голлівуді», – сказала бездомна кішка.
Голівуд знаходився в іншому кінці країни. Але це не зупинило Вольта. За допомогою повідка він прив'язав Маркізу до себе. Тепер вона мимоволі стала його напарником. Вольт показав на вантажівку. «Якщо я дуже уважно дивитимусь на замок, то він розірветься на безліч шматочків», – урочисто промовив пес. Однак ніякого вибуху не відбулося. «Що ж сталося з надзвичайними силами?» – не міг втямити Вольт. А кішка дивилася на нього, наче на божевільного. Зрештою, їм вдалося потрапити до машини. Напарники доїхали до парку трейлерів. Вольт відчув запах смаженого м'яса, і в животі у нього раптом почало бурчати. Пес дуже злякався. Що це за звук? Він ніколи раніше не був голодним. А от Маркіза, живучи на вулиці, дуже добре знала, що таке голод. А ще вона знала, що слід робити. Спостережлива Маркіза завважила, що собак частіше пригощають їжею, ніж котів. Кішка навчила Вольта благально заглядати в очі та ставати на задні лапки. Він виглядав неперевершено. Ніхто не відмовляв. Усі годували маленького, голодного песика. І Вольт ділився їжею. Маркіза не хитрила, не залякувала і не вимагала. Він проявляв щедрість. Можливо, Вольт виявився кращим, ніж вона думала. Щокатий хом'як на ім'я Бугай побачив Вольта зсередини одного з трейлерів. Він не повірив власним очам. Бугай цілісінькими днями дивився телевізор зі своєї пластикової кульки. І шоу Вольта було його найулюбленішим. Вольт був його ідолом. І Бугай, звичайно, знав усе про його надзвичайні сили. Бугай кинувся на двір. «Ти такий крутий! Раніше я бачив тебе тільки в чарівній коробці!» – закричав Бугай до Вольта. І Маркіза все зрозуміла. Чарівна коробка, яку люди дивляться задля розваги – це телевізор. Вольт бере участь у телешоу, але, схоже, він про це не здогадується. Він вважає себе супергероєм. «Так от в чому справа!» Вольт не божевільний, просто він жив у світі, далекому від реальності, зробила висновок Маркіза. Вона відмовилася йти далі, хоча Вольт і Бугай вирішили разом знайти Пенні. «Пенні не справжня», – сказала вона Вольтові. «Те, що ти робив на телебаченні, також не справжнє». Маркіза навіть змусила Вольта застосувати свій надзвичайний гавкіт, аби зняти її з дерева. Вольт гавкав і гавкав, але нічого не ставалося. На гавкіт Вольта приїхала служба з відлову бездомних тварин. Вольта й Маркізу схопили та вкинули до фургону. Не впіймали лише Бугая, і він не міг залишатися осторонь, адже хотів бути сміливим та сильним, як телевізійний Вольт, його кумир. На щастя, Бугай мав кульку, в якій умів пересуватися дуже швидко. Маркізі було дуже страшно. Їй зовсім не подобалося бути замкненою, навіть на мить. «Не хвилюйся, кішко, я витягну нас звідси», – сказав Вольт. Знову і знову він кидався на двері фургончика, очікуючи, що його суперсила відкриє двері. Вони дійсно відчинилися, але не завдяки Вольтовим зусиллям. Бугай наздогнав фургон і відкрив дверцята. Вольт був вільний, але зовсім цьому не радів. Можливо, Маркіза мала рацію? Можливо, у нього дійсно немає жодної суперсили? Можливо, він зовсім не суперпес? Але Бугай не дозволив Вольтові опустити лапи так просто. Зараз був потрібен герой. Маркіза втрапила у жахливу халепу. Бугай зухвало закотився до собачої кімнати у притулку для тварин. «Куля, куля, куля!» – схвильовано гавкали усі собаки. На гучний гавкіт до кімнати увійшов наглядач притулку, щоб заспокоїти собак. А за його спиною у кімнату вскочив Вольт, щоб звільнити Маркізу. «Ти повернувся по мене?» – Маркіза була приголомшена.
Її ніхто ніколи не шукав, ба навіть не турбувався. Вольт, Маркіза та Бугай вибігли з притулку для тварин. Перехожі їх помітили, але троє друзів встигли зникнути. Повернувшись на дорогу, Маркіза вирішила попрямувати до Голлівуду разом з Вольтом та Бугаєм. Вони виявилися справжніми друзями, яким можна довіряти. Звірі заскочили до будиночка на колесах, коли той вже рушав. Вольт був пригнічений. «Якщо я не можу битися з поганими хлопцями, тоді на що я здатен?» – хвилювався він. «Ти справжній пес», – сказала йому Маркіза. «Бути просто псом занадто просто», – відповів Вольт. Маркіза вирішила познайомити Вольта з реальним життям. Вона вказала на камін. «У холодні ночі тут гріється». Тоді вказала на туалет. «А це твоя нова миска для води». Вольт був зовсім збентежений. Але пізніше з'ясувалося, що життя простого собаки сповнене радості. Бігати за палицею, рити ямки в землі. Веселі заняття, які привели Вольта у справжній захват. Вхопити розбризкувач води було трохи складніше, але песик із цим впорався. Це не так вже й погано бути простим собакою, не міг не погодитись Вольт. Друзі потрапили до великого міста – Лас-Вегаса. Там було багато їжі, і Маркіза запропонувала Вольту залишитися і жити по сусідству. То була дуже заманлива пропозиція, але Вольт усе ще сумував за Пенні. «Пенні просто грає роль», – сказала Маркіза. «Вольте, вона бреше!» Кішка дуже добре пам'ятала, як нібито любляча родина залишила її на призволяще. Але для Вольта Пенні завжди лишатиметься його хазяйкою. «Кожному псові потрібен господар», – казав він Маркізі. «А та дівчинка – моя хазяйка. Усе інше не має значення». Він мав піти. Він мусив знайти Пенні. Уся смачна їжа, яку знаходила Маркіза, перестала цікавити Бугая, коли він почув, що Вольт збирається піти. Вольт був його другом. Отже, Бугай вирішив іти з Вольтом. Дивлячись їм у слід, Маркіза не знала, що робити. Лас-Вегас був найкращим місцем для бездомної кішки. Чи мусить вона залишитись? Чи може піти? Вольт усе ж повернувся до Голлівуду і примчав до телестудії. Він пішов прямісінько до свого фургончика, тримаючи в зубах улюблену іграшкову морковину, аби вони з Пенні могли погратися. Увійшовши, Вольт побачив жахливу картину. Пенні гралася з іншим псом. Той виглядав точнісінько, як він. Пенні більше не була хазяйкою Вольта. Його серце було розбите. Вольт залишив студію. Маркіза також була у студії. Вона йшла слідом за Вольтом та Бугаєм, бо не змогла залишити друзів. Маркіза бачила, як Вольт іде. Вона також бачила, як за двійником Вольта прийшла його хазяйка і забрала додому. Пенні побігла до своєї мами і почала плакати. «Я сумую за Вольтом», – схлипувала дівчинка. Маркіза також схлипнула. Вона помилялась щодо Пенні. Дівчинка насправді любила Вольта. «Вольте, Вольте, послухай мене!» – кричала Маркіза, біжучи за ним. «Пенні твоя хазяйка, а ти її пес!» Але Вольт не слухав Маркізи. Він дещо почув. «Пенні!» На телестудії почалася пожежа. Люди у паніці вибігали з палаючого будинку. «Але де ж Пенні?» Лише раз Вольт почув її крик про допомогу, і, як раніше, ніщо вже не мало значення. Він просто мусив врятувати її. Вольт побіг на звук голосу Пенні до палаючого будинку. Пенні була у реальній небезпеці. Це вже було не телешоу. Дим витіснив повітря. Але Вольт знайшов Пенні, пролізши у вентиляційну трубу. Дівчинка дуже зраділа. «Вольт! Нарешті вони були знову разом, але у пастці.
Вогонь був скрізь навколо них. Вольт почав щосили гавкати. Підсилившись у вентиляційній трубі, гавкіт став досить голосним, аби пожежник зрозумів, де шукати Пенні. Дівчинка була врятована. Вольт врятував Пенні. І цього разу по-справжньому. Він був найщасливішим псом на землі. Пенні залишила телешоу і забрала Вольта до себе додому. Також у неї знайшовся притулок для Маркізи та Бугая. Вольт був більш ніж задоволений. Можливо, у нього немає надзвичайної сили. Зате є дім, де з ним живуть справжні друзі. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», не забудьте натиснути на дзвіночок і до зустрічі!